ви вирішили придбати професійний бензиновий висотиріс, можете бути впевнені в правильності рішення. Ви отримуєте чудовий автономний інструмент для робіт будь-якої складності у будь-яких садово-паркових чи лісопаркових зонах. Сьогодні в нашому обзорі новий мощний висотиріс Штіль HT-135. Он отлично подойдет для специалистов по обрезке деревьев, садовникам и коммунальным службам. Что он из себя представляет? Это своеобразная бензопила на телескопическом штоке. Силовим агрегатом у висотиріза виступає бензиновий двигун, який гарантує високу потужність, ефективність виконання, здатність вирішувати найскладніші завдання, що зробило висотиріз затребуваним у професійній сфері. Серцем высотореза является инновационный экологичный двигатель Штиль 4 Микс, который сочетает все преимущества двухтактного двигателя и более современного четырехтактного двигателя. Механізм має відмінне тягове зусилля і максимально великий крутний момент. Так, висотиріз важчий за вагою у порівнянні, наприклад, з електричними моделями. Тому двигун розташований у нижній частині. Таке розташування мотора вимагає додавання до конструкції валу для передачі імпульсу на гарнітуру. Він проходить всередині штанги. Профессиональная жесткая телескопическая штанга с быстрой регулировкой позволит вам обрезать ветки на высоте до 5 метров. Сам телескопічний шток має загальну довжину 273-390 см, ергономічне розташування ручок, зручне регулювання довжини для різної робочої висоти. Крім того, варто відзначити досить компактну конструкцію ріжучої частини. Це забезпечить доступ до гілок та сучків навіть у найгустішій кроні дерева. Інструмент стандартно оснащений фірмовою шиною Rolomatic є пильним ланцюгом. Серед конкурентних переваг – автоматична декомпресійна система від марки «Штіль», яка збільшує тривалість відкриття наявних клапанів безпосередньо на час запуску його двигуна. І це автоматично зменшує зусилля на тросі. Кришка з встроєною гайкою-нітеряйкою, бокове вибрасування стружки, легкий магнієвий редуктор і накидний крюк – придает работе особенное удовольствие. Формування крони – не єдине, в чому висотиріз Штіль HT-135 стане корисним. У разі захворювання однієї з гілок на досить великій висоті, ви зможете, перебуваючи на землі, легко видалити її, позбавивши ризику ураження усього дерева. Оригінальний штіль можна придбати виключно в офіційній дилерській мережі. Магазин «Добрий господар» до ваших послуг.